Доброго дня! Роботу телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії Наталія Гейман. І сьогодні ми будемо говорити про топ-досягнень ЦНАПів. В нашій студії Олена Лічманенко, заступник директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Доброго дня! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, ЦНАП – достатньо нове слово в нашому побуті, в нашому спілкуванні. Що це таке, для кого це і що найбільше подобається людям в цьому слові і в цьому дійстві, яке відбувається в ЦНАПах? Знаєте, це відносно таке нове слово, тому що закон був прийнятий 6 вересня 2012 року про адміністративні послуги. І от уже в цьому році ми відзначили 7-му річницю цього закону. І цим законом було зобов'язано всі районні державні адміністрації та міста обласного значення створити центр надання адміністративних послуг до 1 січня 2014 року. Тому ми маємо вже так, якщо брати цю дату як точку відліку, то ми вже в цьому році відсвяткували 5-ту річницю офіційного існування центрів надання адмінпослуг. І саме по собі центри надання адмінпослуг, вони стали результатом трансформації дозвільних центрів, які існували до цього часу. Дозвільні центри обслуговували виключно суб'єктів підприємництва. Це був принцип єдиного вікна, єдиної точки входу, але тільки для бізнесу. З 2014 року вже офіційно ЦНАП став єдиною точкою входу як для бізнесу, так і для звичайних громадян. І на сьогоднішній день, наприклад, в районі державній адміністрації вже надається 110 видів адміністративних послуг. Є у нас такі міста, як Кам'янське, як Кривий Ріг, де надається 295 видів адміністративних послуг, 293 види адміністративних послуг. І цей спектр, він постійно розвивається і розширюється. Тому сьогодні ЦНАП – це та інституція, яка дійсно створена для людей і яка працює з людьми. І в ЦНАПах можна на сьогоднішній день не лише зареєструвати місце проживання, але й навіть отримати там субсидію, зареєструвати транспортний засіб, оформити водійські посвідчення, оформити біометричний паспорт. І дуже-дуже багато яких послуг можна отримати через ЦНАПи. До того ж, на Дніпропетровщині у нас така практика вже активно закріпилася і вона поширюється територіями. Це поєднання з ЦНАПами офісів соціальних послуг, де присутні представники Пенсійного фонду, Управління праці та соціального захисту населення, Фонду соціального страхування, Центру зайнятості, а також офісів комунальних послуг. І найбільш таким гарним прикладом є ЦНАП міста Кам'янського, де окрім того, що надається 295 видів адміністративних послуг і послуг соціального характеру, ще надається близько 100 вже послуг комунального значення. Тобто, звернувшись до одного центру, можна здійснити там повірку лічильників, перереєструвати договір, змінити дані в своїх особистих рахунках і таке інше. Тобто це дуже зручно, це дуже комфортно і це в першу чергу для людей. Що найбільше, які найбільші послуги користуються попитом? От заради чого приходять люди і топ таких затребуваних послуг? Ну, тут потрібно виходити, при якому органі влади створений ЦНАП. Бо у нас в 2015 році закон вже мав зміни, і на сьогоднішній день право створювати ЦНАП є не лише у міст обласного значення, але й у сільських, селищних рад і міст районного значення, як, наприклад, Апостолове, Зеленодольськ, Підгороднє, Верховцеве, так, 7 міст районного значення у нас є на Дніпропетровщині, за бажанням депутатського корпусу у разі прийняття радою відповідного рішення. Тобто при містах обласного значення обов'язково, при райдержадміністраціях обов'язково, ще на сьогоднішній день, а там право вибору. І я дуже пишаюся тим, що Дніпропетровщина на сьогоднішній день має найкращий показник щодо регіональної мережі ЦНАПів серед інших регіонів України. На сьогоднішній день у нас працює 62 ЦНАПи з 10 філіями. І у нас 14 ЦНАПів утворено в об'єднаних територіальних громадах. І коли людина звертається, наприклад, до ЦНАПу, створеному в об'єднаній територіальній громаді або в місті, то, звичайно, найбільш популярними послугами це буде реєстрація або зняття з реєстрації місця проживання, оформлення і видача біометричних паспортних документів. Бо це, що стосується реєстрації місця проживання, це власні повноваження органу місцевого самоврядування. Що стосується ЦНАПів
це 22 ЦНАПи у нас, які утворені при районних державних адміністраціях. Це переважно послуги самої райдержадміністрації, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості, реєстрація громадських формувань, це Міністерство юстиції надає ці види послуг, а також земельні питання, безпосередньо все, що стосується по лінії Держгеокадастру України. Державна реєстрація земельної ділянки, коли присвоюється кадастровий номер, надання витягу там з державного кадастру про земельну ділянку. Далі, це зараз ось буде перший квартал 2020 року, дуже така популярна послуга, яка саме представлена в ЦНАПах райдержадміністрації, це витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку землі. Це те, що потрібно фермерським господарствам, це те, що потрібно одноосібним господарствам. Це дуже популярна послуга насамперед на початку року, тому що йде нарахування земельного податку вже в органах фіскальної служби. Тому тут потрібно чітко розуміти, які послуги для якого органу влади більш є характерними. Тобто для райдержадміністрації, так наведу підсумок, це послуги по лінії земельних питань, а для органів місцевого самоврядування це послуги, що стосуються реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання особи і оформлення видачі біометричних паспортних документів. Хоча це не власні повноваження, це надані повноваження Державної міграційної служби України щодо проведення необхідних процедурних дій для адміністраторів ЦНАП. Але загальними послугами, які характерні і для ЦНАПів місцевого самоврядування, і для ЦНАПів райдержадміністрації, це безумовно є державна реєстрація речових прав на нерухоме майно. Якщо говорити простою людяною мовою, це реєстрація нерухомості. Реєстрація всього, що пов'язано з землею, з квартирами, з будинками, з гаражами і таке інше. Ну, дивіться, от хотілося б зупинитися, ви говорили про біометричні паспорти. Так. Так, от зараз нас дивляться люди, яким, напевно, цікаво ж, як це зробити, можливо, не виходячи з дому. Тому що я знаю, що в місті Кам'янському так була така послуга, мобільний ЦНАП, так, виїжджали. Чи є в Дніпрі саме таке, або ще десь по області? І як це зробити? Як оформити біометричний паспорт? Відповідаю. Що стосується оформлення і видачі біометричних паспортів? На жаль, ми не можемо це зробити вдома, тому що тут передбачається виключно відвідування особи, який необхідний такий паспорт безпосередньо центру надання адмінпослуг або територіального підрозділу Державної міграційної служби України, а ще є в Дніпрі таке підприємство, як паспортний сервіс документ. Це державне підприємство, яке в сфері підпорядкування Державної міграційної служби України. Чому потрібно особисте відвідування? Тому що береться набор персональних даних. Перше, що робиться, це фотографується обличчя, тобто робиться відцифрований образ обличчя там, з певними якимись такими нюансами. Далі беруться відбитки пальців через спеціальний сканер і через електронний планшет береться обов'язково підпис людини, тобто електронний цифровий підпис виходить в підсумку. Тому ми не можемо не прийти до того місця, де знаходиться таке спецобладнання, а замовити його вдома. Кейси надають на сьогоднішній день весь спектр послуг за винятком оформлення видачі біометричних паспортних документів, а також водійського посвідчення, реєстрація транспортних засобів або перереєстрацію. Тому що необхідно мати спеціальне обладнання, яке ще підключено до каналів захищеного зв'язку. Ну, ми чітко розуміємо, що це персональні дані. Це дані, які є у власності держави, тому вони мають бути максимально захищеними. Там дуже такі суворі вимоги саме до підключення таких спецустаткувань. Тому, на жаль, вдома не вийде, ще раз підкреслю. Стосовно оформлення видачі біометричних паспортних документів. На сьогоднішній день законодавством України чітко встановлено, що паспорт громадянина України для виїзду за кордон ми можемо замовити в будь-якому місці України. Починаючи від Ужгороду, закінчуючи там Харковом, Сумами або Херсоном, чи якоюсь сільською місцевістю. Як у нас є на Дніпропетровщині, перше в Україні сільський ЦНАП, це село Олександрополь Солонянського району. До речі, цей ЦНАП перше серед сільських необ'єднаних територіальних громад. 9 листопада 2017 року розпочав надавати сервіс з оформлення видачі біометричних паспортних документів.
Але що стосується ID-картки, тут є певні обмеження. Чому? Тому що законодавство виписано таким чином, і відповідно так технічно працює єдиний державний демографічний реєстр, що перше звернення особи за оформленням внутрішнього паспорта громадянина України має відбуватися виключно за місцем офіційної реєстрації. Тобто я не можу, наприклад, мешкаючи в Амурно-Дніпровському районі, звернутися до терпідрозділу Державної міграційної служби України в індустріальному районі, тому що в мене місце офіційної реєстрації – це Амурно-Дніпровський район. Є таке обмеження, але якщо була втрата цієї картки, або, не дай Боже, крадіжка цієї картки, або була вона пошкоджена, то якщо ви вже вносили відповідні дані, отримували цей документ до єдиного державного демографічного реєстру, то вже повторне звернення може відбуватися до будь-якого терпідрозділу ДМС або будь-якого ЦНАПу, навіть за межами того регіону, де ви мешкаєте. Ну, такі є законодавчі обмеження. Що стосується ЦНАПів, які на сьогоднішній день пропонують такий сервіс для громадян Дніпропетровської області. У нас найбільша кількість ЦНАПів в Україні регіонального значення, які пропонують такий сервіс – 20 ЦНАПів. На сьогоднішній день цей сервіс доступний у ЦНАПах міст Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу. До речі, в Кривому Розі цей сервіс впроваджений як в головному офісі, так і на базі 8 територіальних підрозділів ЦНАПу, які знаходяться у відповідних районах в Кривому Розі. Також у ЦНАПах міста Нікополя, Апостолівської об'єднаної територіальної громади, Зеленодольської об'єднаної територіальної громади, Слобожанської селищної об'єднаної територіальної громади, Межівської селищної об'єднаної територіальної громади, Новоолександрівської сільської об'єднаної територіальної громади. У місті Марганця ми в цьому році запровадили цей сервіс. І з 27 вересня цього року такий сервіс вже пропонується у ЦНАПі Дніпровської райдержадміністрації за адресою вулиця Теплична, 19. Це, якщо цікаво, для мешканців Дніпра. Тому що, звернувшись туди, також може нас замовити закордонний паспорт. 20 центрів, ну, а ще й Олександрополь, про який я вже казала, це перший сільський ЦНАП, який придбав таке обладнання в Україні і вже обслуговує, до речі, мешканців всього району. Чому мешканців всього району? Тому що суб'єктом надання послуги є терпідрозділ Державної міграційної служби в Солонянському районі, він єдиний у межах цієї адміністративно-територіальної одиниці, тому ми вирішили це питання на користь наших громадян і, мешкаючи в будь-якому населеному пункті Солонянського району, можна звернутися до ЦНАПу Олександрополя і подати документи на оформлення ID-картки, до чого я так довго все розповідала. Тобто попит зростає, і ЦНАПів стає все більше і більше і більше. І в мене з цього приводу таке запитання. Чи не планується відкриття ще більше філій, більше відділень ЦНАПів для Дніпра і області, можливо? Якщо... Скажу за область, бо більше маю деталізовану інформацію. Взимку минулого року на територію Дніпропетровщини зайшов проект міжнародної технічної допомоги «Юліт з Європи» напрям з покращення якості надання адміністративних послуг. Фаза впровадження, раунд перший. І ось вже 4 раунди цього проекту відбулось. І за підсумками участі громад і міст обласного значення в цьому конкурсі від міжнародного донору, ми ще маємо відкрити найближчим часом 18 ЦНАПів. Це нових ЦНАПів. Буквально 21 жовтня, до речі, ж ваші також журналісти були присутні на цій події, ми відкрили об'єднаний ЦНАП, де під одним дахом знаходяться працівники ЦНАПу Солонянської ТГ і працівники ЦНАПу Солонянської райдержадміністрації 21 жовтня. І 1 листопада ми в такому ж форматі відкрили об'єднаний ЦНАП, спільний селищно-районний у Василь Кіпця, там, де і співробітники ЦНАПу ОТГ, і співробітники ЦНАПу райдержадміністрації. Ну, ще в нас є і Царичанка, і Покровка, і Томаківка, і модернізований ЦНАП міста Марганця. Ми очікуємо на поставку мобільного ЦНАП, саме автобусу для ЦНАПу Межівської ОТГ, який також буде обслуговувати мешканців всього Межівського району спільно з співробітниками ЦНАП Межівської райдержадміністрації.
далі у нас йдуть там маленькі об'єднані територіальні громади, Девладівська, Саксаганська, Зайцівська, таке інше. Тобто 18 – це ті, які будуть 100% відкриті найближчим часом, це кінець цього року, наступний рік на території Дніпропетровської області. Ну і враховуючи те, що сьогодні, мабуть, ви чули, обласна державна адміністрація спільно з територіями проводить величезну роботу щодо моделювання мережі публічних послуг і сервісів. Тобто ми от, буквально на минулому тижні закінчили роботу з формування існуючої мережі, конкретно я про ЦНАПи говорю, також є і за іншими напрямами діяльності. І зараз ми вже моделюємо. Тобто ми розуміємо, що адміністративні послуги мають бути максимально донесені до мешканців віддалених територій. Тому розглядається питання створення територіальних підрозділів в старостинських округах, якщо це громада, або віддалених робочих місць також в старостинських округах. Або, знову ж таки, повертаємось до мобільних кейсів. Це дійсно ноу-хау Дніпропетровської області. Це проєкт, який був народжений в травні 2017 року у ЦНАПі міста Кам'янського. І сьогодні ми радіємо, що на території Дніпропетровщини знову ж таки найбільше таких мобільних кейсів серед інших областей України. 22 мобільних кейси в 19 територіях. Причому ми дуже радіємо тому, що ця практика дуже активно тиражується теренами України і підтримується не лише місцевою владою, але й активно міжнародними донорськими організаціями. В минулому році ми тільки отримали 13 кейсів від проєктів міжнародної технічної допомоги для наших ЦНАПів. Це проєкт GIZ, це німецьке федеральне агентство міжнародного співробітництва, і також від донорів Україно-швейцарської програми ЄГАП фонду «Східна Європа». В інших територіях це 9 кейсів. Це дійсно була позиція депутатського корпусу, це дійсно була позиція місцевої влади, і на сьогоднішній день Дніпропетровщина активно позиціонується як регіон, де мобільний кейс – це невід'ємна складова роботи Центру надання адмінпослуг. Дякую. От я просто заслухалася, і в мене перед очима сплила та кількість людей, які, можливо, пройшли через ЦНАПи Дніпропетровщини. Ви не підраховували, скільки це, скільки людей отримали послуги або консультації від ЦНАПів? Ну, я вам хочу сказати, що за підсумками 9 місяців цього року вже 744 тисячі ми надали послуг. Це на 50% більше, аніж за аналогічний період минулого року. Чесно, колись ми рахували, і було в нас коли п'ятиріччя, це був 2017 рік, ми тоді вивели таку гарну цифру, що це було 8 мільйонів послуг на 5 років, да, існування ЦНАПів уже офіційної такої інституції. Ось, це при тому, що ЦНАПів було менше. Сьогодні їх 62, 10, в тому числі 10 філій. Ну, до речі, ви дали мені такий гарний поклик подумати, скільки ж ми вже за 7 років всього надали послуг. Але ми бачимо щоквартально і бачимо щомісячно, що дійсно динаміка є. Ну, це за рахунок того, що відкриваються ЦНАПи. І, до речі, ми дуже-дуже очікуємо на те, що є вже відповідна постанова Кабміну від 9 листопада цього року, що наприкінці 2019-го буде такий новорічний подарунок для ЦНАПів міст обласного значення та об'єднаних територіальних громад Дніпропетровщини від нашого Кабінету міністрів України, тому що за державною субвенцією закуповується обладнання щодо оформлення видачі біометричних паспортних документів та транспортних послуг, які буде напряму поставлятися до ЦНАПів органів місцевого самоврядування. Тому я думаю, що вже 2020 рік ми ще й максимально розширимо спектр послуг по тим територіям, які дійсно на сьогоднішній день потребують такого сервісу. Ми коли подавали пропозиції, скажу відверто, ми рахували, наприклад, відстань до найближчого сервісного центру МВС або до найближчого територіального підрозділу Державної міграційної служби України. Тобто це має бути такий виважений вибір для того, щоб люди дійсно максимальній доступності до себе отримували ті послуги, які є популярними, які є необхідними для вирішення тих чи інших життєвих питань. Ну, тобто, якщо підсумувати все, що ви сказали, можливо, щось ми зараз з вами пропустили, то я вам нагадаю, які от топ там 10, да, досягнень ЦНАПів, і розкажіть
Можливо, що не входить в ці топ-10, але це теж важливо. От топ-10 і плюс. Ну, по-перше, у нас найбільша регіональна мережа ЦНАПів. 62 ЦНАПи з філіями. І сподіваюся, до кінця року цей показник ще зміниться в більший бік. Так? Тобто кількість. Кількість, так. Це безумовно. Тобто у нас дуже розгалужена мережа. По-друге, у нас найбільша кількість ЦНАПів, які оформляють і видають біометричні паспортні документи. 20 ЦНАПів в 19 територіях. Бо на території Слобожанського у нас працює за цими видами послуг і ЦНАП ОТГ, і ЦНАП районної державної адміністрації. До речі, перше серед районних державних адміністрацій. Я дуже вдячна місцевому депутатському корпусу за те, що вони підтримали ініціативу і придбали обладнання для ЦНАПу саме районної державної адміністрації. По-третє, найбільша кількість кейсів – 22 кейси у 19 територіях. Ну, мабуть, це і логічно, тому що ми батьківщина цього проєкту. Так? Це місце Дніпропетровщина, де цей сервіс активно так, народився і розвивається. Наступне. Безумовно, це наше, мені здається, найголовніше досягнення, що на території Дніпропетровської області є єдина, поки що в Україні, перша та єдина програма розвитку підтримки сфери надання адміністративних послуг. Ми її затвердили 22 червня минулого року, і в цьому році ми отримали фінансування, це мільйони. Не буду казати скільки, скажу просто, що це мільйони. І в рамках цієї програми ми здійснюємо низку заходів, ну, на яку інші регіони поки що не можуть розраховувати, тому що в них немає такого гарного інструменту. Наразі триває вже робота щодо створення дизайну, брендбуку, єдиної концепції фірмового стилю та ключових атрибутів єдиної мережі ЦНАП Дніпропетровської області. Цього немає ніде в Україні. По-друге, ми зараз виготовляємо 5 тематичних відеороликів, які популяризують діяльність не тільки ЦНАПів Дніпропетровської області, а взагалі цієї інституції. Дуже сподіваємося, що в вашому ефірі також вони будуть згодом транслюватися, бо 10 грудня ми маємо вже отримати готовий результат. У нас є унікальна можливість проводити навчальні заходи. І це спеціалізовані навчальні заходи для керівників ЦНАПів. І саме на ті теми, які для них є нагальними, які для них є дійсно запитуваними. І так, проекти міжнародної технічної допомоги проводять такі навчальні заходи, але, як правило, це локального характеру, локального значення. Ми ж охоплюємо всю область. Да, ми не маємо можливості, фінансові можливості навчити всіх, це близько 260 адміністраторів ЦНАПу регіону, боже, я неправильно сказала, 358, 360, так. Але в нас є дуже такий гарний інструмент, це керівники ЦНАПів, які є тім-лідерами, і вони просто дуже гарні канали трансляції цієї отриманої інформації, усіх спеціалізованих знань, які мають в подальшому вже в професійні навички так, втілитися. Тому ми провели в рамках програми 6 тренінгів. Це і стосовно земельних питань, яка роль ЦНАПу саме в контексті надання послуг в сфері земельних відносин. Це і правові основи діяльності ЦНАП. Але для мене особисто і для команди ЦНАПів Дніпропетровської області найбільш, мабуть, такою, знаєте, чуттєвою темою і найбільшим викликом на сьогоднішній день є саме створення умов для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення. У нас була унікальна можливість провести два одноденні спеціалізовані тренінги саме з представниками громадської організації людей з інвалідністю. Це люди, які мають вади зору, це люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, це люди, які спеціалізуються на комунікації з людьми з проблемами слуху. І ця тема, ну, настільки вона якось, знаєте, зараз осіла в нас в голові, і ми навіть робимо тематичний відеоролик з цього питання, і дуже хочемо в цю тему перенести з 2019 року і 2020 рік, і дійсно більш популяризувати сервіс ЦНАПів для людей з інвалідністю, маломобільних груп населення, хоча є кейс, але ми чітко розуміємо, що ми не маємо жодного морального права не давати людям права вибору, не давати людям альтернативу.
Тому ми дуже вдячні, що в нас така можливість є. А можете зупинитися, я перепрошую, можете зупинитися от детальніше про цей тренінг, про це навчання роботи з людьми з інвалідністю? Тому що це наразі на сьогоднішній день дуже важливе питання. Важливе, це і соціальна безумовно. Робота, і психологічна робота, і морально, я так розумію, не дуже просто працівникам так, ЦНАПів щось робити з цим питанням. От розкажіть, як це відбувається? Але, звичайно, зазвичай ми маємо чітко розуміти, що ми маємо хвилюватися не за свій емоційний стан, не за свою поведінку, а ми маємо в першу чергу думати про ту людину, яка звернулася за послугою в ЦНАП, яка має певні проблеми зі здоров'ям. Mm-hmm. Так? І ви знаєте, для мене особисто, як і для керівників ЦНАПів, їх було 60, які були присутні під час цих двох заходів, для нас, ну просто, знаєте, як блискавка, так мозок пройшла, така фраза, яка була озвучена керівницею цієї громадської організації, це харків'яни, громадська організація людей з інвалідністю «Краєвіта», і керівниця Олена Шингарюва, вона з 15 років без двох ніг. Жінки на сьогоднішній день 47 років, але вона дуже соціально активна, вона дуже така відкрита, щира. І вона сказала таку фразу: ми не хочемо багато, нам потрібна доступність до всього та повага до себе. І оцей її вислів, доступність до всього та повага до себе, ну це просто для нас стало таким на сьогоднішній день кредо, як ми маємо спілкуватися з такими людьми. І мені дуже приємно, що після того тренінгу вже є дійсно суттєві такі зрушення в організації роботи ЦНАП. Наприклад, в місті Кам'янському запроваджено електронний сервіс для людей, які мають проблеми зі слухом. Це спеціалізований планшет, за допомогою якого можна зв'язатися в онлайн-режимі з сурдоперекладачем і озвучити своє питання, свою проблему жестовою мовою. І потім сурдоперекладач вже звичайною нашою мовою спілкується з адміністратором і говорить про те, в чому є проблема тієї людини, яка зараз звернулася до адміністратора. А що стосується міста Кривого Рогу, вони взагалі піонери в цьому питанні. Ще задовго до того, як цей тренінг був впроваджений, це був травень цього року, вони дуже багато уваги приділяють саме в спілкуванні з такою категорією громадян. І був у них підписаний меморандум з їхнім представництвом обласної організації товариства глухих, і дівчат, 11 адміністраторів ЦНАП, навчали основам жестової мови. Нереально навчити повноцінній жестовій мові, це дуже затратно і за часом, і дуже так, і фізично це нереально так зробити. Я сама намагалася там спробувати якось своє ім'я відобразити. Чесно, це дуже складно. Пальці взагалі не рухаються. Дівчата основами жестової мови володіли, і вони спілкуються з такими людьми, якщо вони звертаються до ЦНАПу. І до того ж вони придбали спеціальний інвалідний візок, який передбачає обслуговування людей там з інвалідністю, або людей, які тимчасово мають якісь порушення, да, опорно-рухового апарату. І вони молодці. Крім того, що в них є ще два мобільних кейси, є автомобілі-трансформери. Це також наше досягнення. Це перше в Україні. Сьогодні вони вже активно їздять по Луганській, Донецькій областям. Це вантажівка, звичайна, яка приїжджає до місця локації. І за допомогою пульта за 30 хвилин ця вантажівка перетворюється в модульний офіс. 10 хвилин, вибачте, 30 квадратних метрів, 10 хвилин працює ця система. Ну дійсно, ну ти дивишся, це наче якийсь там голівудський екшен, тому що ну така трансформація відбувається, і бах, повноцінний офіс з усіма комунікаціями. Ніби ти потрапляєш на іншу планету. Які, до речі, устаткований всіми необхідними мережами і комунікаціями. І 11 людей можуть знаходитися там на прийомі одночасно, і 4 адміністратори.
матері обслуговують. Тобто, якщо підсумувати все, про що ми з вами сьогодні говорили, зради в ЦНАПах немає. Немає і не буде, не дочекаються. Тобто, ви працюєте для людей, і люди задоволені. Я відчуваю, я це бачу, це помітно. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви звертаєте увагу на всіх, кому необхідна ваша робота, і ви кожного разу поліпшуєте цю роботу. Тому я бажаю вам і вашим співробітникам натхнення, сил та не зупинятися на досягнутому. Нехай ростуть ЦНАПи, нехай вони збільшуються, і нехай що разу більше людей отримують ті якісні послуги, на які вони заслуговують. Тому що наші люди насправді заслуговують більшого, ніж вони мають. Звичайно. І добре, що є такі, як ви, які працюють над цим, над поліпшенням нашого життя і нашого спокою і спокійного оформлення там документів і так далі. Я хочу нагадати, що зради немає, якщо робити хороші справи. В нашій студії була Олена Лічманенко, людина, яка любить свою роботу, яка працює для людей, яка навчає своїх співробітників турбуватися про громаду, про наших земляків. І ходіть в ЦНАПи, робіть свої справи легко, не стоячи в чергах, не псуючи собі нерви. Залишайтесь людьми, поважайте один одного і дивіться телеканал «Відкритий».